Привіт усім, це Алекс і Олена, і сьогодні ми покажемо вам цікаві місця, які ви можете відвідати у місті Сінайя, що в Румунії. Сінайя знаходиться приблизно в 48 кілометрах на південь від Брашова. Місто є популярним для пішохідних прогулянок, походів, зимових видів спорту, особливо гірських лиж. Сінайя розташована в історичному регіоні Мунтенія. Місто отримало назву на честь Сінайського монастиря, побудованого у 1695 році, навколо якого воно і було засноване. Монастир, у свою чергу, названий на честь біблійної гори Сінай. Сінайя розташована в мальовничій гірській долині, і поза межами туристичного сезону це дуже спокійне та тихе містечко. В місті знаходяться багато цікавих приватних магазинів та ресторанів. Ми навіть знайшли цікавий китайський аутлет, який пропонував товари на будь-який смак. Від одягу, дитячих іграшок до кравчучок. Там також є невеличкий мол з великим супермаркетом на мінус першому поверсі, великою кількістю невеличких магазинів та кав'ярнею. На третьому поверсі також знаходяться арена для лазерних боїв та кінотеатр. Thank you.
Войовничий парк Дмитрія Гіка був заснований у 1881 році. Він був побудований як рекреаційний простір за проєктом бельгійського ландшафтного архітектора Едера. У 2010 році парк відремонтували, встановили ліхтарі та лавки у вигляді тих, що були на початку ХХ століття. Казино Сінай розташоване у парку Дмитрія Гіка і було побудоване за ініціативи короля Румунії Кароля I. Будівництво почалося у 1912 році і закінчилося через рік. Роботами керував архітектор Петре Антонеску. Основним акціонером казино був барон Мерсей, що також володів казино Монте-Карло. Воно стало головною визначною пам'яткою між війнами. Після комуністичного захоплення влади наприкінці 40-х років азартні ігри припинилися. І тепер казино є міжнародним конференц-центром та музеєм. Тепер час піти і подивитися на основну туристичну пам'ятку Сінаї – замок Пелеш. Замок Пелеш знаходиться приблизно в 2,5 чи 2 кілометрах від центру міста. Це здається як легка прогулянка, але повірте, всю дорогу до замку вам доведеться підійматися під кутом 45 градусів, і для нас це зайняло приблизно 35-40 хвилин, тому дорога була нелегкою. Щоб доїхати до замку, також можна скористатися автобусом, але ми вибрали піти пішки і трохи позайматися спортом. По дорозі також можна зупинитися біля монастиря Сінає. Він був заснований князем Михайлом Кантакузином у 1695 році і названий на честь великого монастиря Святої Катерини на горі Синай у Єгипті. І від монастиря ще приблизно 1 кілометр підійматися до замку Пелеш. Замок Пелеш – це палац у стилі неоренесанс, розташований у Карпатських горах, поблизу міста Сінає, на колишньому середньовічному шляху, що сполучав Трансильванію та Валахію, збудований між 1873 та 1914 роками. Його урочисте відкриття відбулося у 1883 році, він був побудований для короля Румунії Кароля I. Замковий комплекс складається з трьох пам'яток – замку Пелеш, замку Пелешор і мисливського будиночка Фойшор. Ми були у Сінаї в понеділок, і замок був закритий. Якщо ви плануєте відвідати Пелеш, зауважте, що замок не працює у понеділок та вівторок. Тож у ці дні потрапити всередину не вдасться.
Ціна вхідного квитка до палацу залежить від того, скільки ви хочете побачити. Існує три види білетів. 50 лей за перегляд першого поверху, 100 лей за перегляд першого та другого та 150 лей за перегляд усіх трьох поверхів на одного дорослого. Але також безкоштовно можна погуляти по парку, який знаходиться біля палацу. Там також є багато чого подивитися. Якщо вам пощастить, ви можете навіть побачити місцевих пухнастих жителів, як цю лису, чи цього місцевого охоронного собаку. Сінай взимку – це популярний гірськолижний курорт. Але коли погода тепла, вгори можна піднятися на підйомнику. Піднятися та спуститися іще можна пішки чи на гірському велосипеді по одній із кількох трас. Телекабіна знаходиться недалеко від центру міста. На ній спочатку можна піднятися на висоту 1400 метрів, а звідти на іншому підйомнику можна піднятися на висоту 2000 метрів. Ми рекомендуємо піднятися на найвищу точку в 2000 метрів, бо звідти чудовий вид. Там буде вітряно та прохолодно, тому найкраще взяти з собою куртку чи худі. На висоті 1400 метрів не те, щоб багато чого є подивитися, але там є секретна цікава точка, про яку ми розкажемо вам трохи пізніше. На висоті 2000 метрів можна погуляти та насолодитися чудовим гірським краєвидом. Цікаво бачити вершину гори, коли там немає снігу. Велика різниця у порівнянні з краєвидом, який ви бачите взимку. Thank you.
We're at the top of the mountain. It's really windy and a really cool view, awesome view. 2,000 feet. And it's really high up. And there's the ships, we're gonna go film them. Yeah, there's a, Romania still has the whole traditional sheep herders with the, what do you call those guys? The shepherds? No? Shepherds. It's pretty insane, it's pretty cool. They usually go, I think, to the mountain for multiple days. And yeah. Stay there and then go in a couple of days, so like in a week, go back. And so they don't live in any particular location. They live out in the middle of nowhere. They're like camping the entire time. And what do you think they'd use the sheep? They use it for meat, probably. Yeah, milk. The sheep milk, cheese, wool. Yeah, wool. So we're gonna see these sheep here and show you what it's like. Bit of chaos with the sheep and the sheep herder. I think they were like starting to spread out and they weren't staying in line and he was getting mad. Yeah, so. But I think now it's okay. We didn't come. Yeah. So it's a lot of them, it's probably a couple hundreds sheep and there's a couple more. Тепер повертаємося до секретного місця на висоті 1400 метрів. Якщо піти на північ униз по дорозі, а потім вийти на маленьку стежку посеред дерев, можна знайти панорамний оглядовий майданчик, з якого видно міста Сінайя і Буштині. Дякую всім за перегляд цього відео.